І знову про переваги пилососу від Electrolux Ergo Rapid Align. Знову ж таки звертаємо увагу на його бездротовість і знову ж таки хочу продемонструвати використання зйомної частини для прибирання кухонних поверхонь. В даному випадку столу, на якому є залишки крихти печива, яке хочете швидко прибрати без використання якихось мокрих мочалок. Для цього знову ж таки просто знімаємо зйомну частину і здійснюємо прибирання. Перебираємо, вже закінчено. Жодної крихти не залишилось. Вставляємо, замикаємо, переводимо в горизонтальне положення. Все швидко, якісно, ефективно.